Усім привіт! Зараз 1 січня, обід, Прикарпаття, Коломийщина. Ось що на пасіці відбувається. Потужний обльот. Ось це альпійці, ось так літають. Йдемо далі. Ось такий обльот. Так рідко, коли і весною так потужно обльотується. Відчуття, що березень місяць. Тим дивимося до Дани. Ось так літають до Дани. Що робиться. Небо чорне. Все в бджолах. І це 1 січня.